Батько Катерини Діанової – Михайло, в полоні росіян. Чоловік – морський піхотинець із позивним «Борода». Він один із захисників Азовсталі. Катерина пригадує, востаннє говорила з батьком 14 квітня. Багато сказати він не встиг, бо тому що, ну, самі розумієте, там ні зв'язку, ні нічого. Голос був дуже важкий, ледве розмовляв. Сказав лише, що живий і що з ним більш-менш все нормально. Про те, що в них немає ні їжі, ні води, ну, дуже важкі умови життя, там, ну, ні лікування, я взнала, ну, від телеграм-каналу «Азов Маріуполь». Тоді я і побачила це всіма відоме фото разом зі всіма. Мені відправила це повідомлення мама. Із заводу військових евакуювали в середині травня, а серед них був також Михайло, розповідає його донька. Бачити, що він живий – це велике щастя, і що ходити може – це також велике щастя, рахуючи, що в нього були поранені ноги, крім руки. Але із другої сторони, ти розумієш, що він в полоні росіян, і ти не знаєш, як він себе там почуває, що з ним там роблять, чи годують. Михайло Діанов бере участь у російсько-українській війні з 2015 року. Він доброволець. Окрім військової справи, Михайло займався музикою. Він грав на фортепіано та гітарі, розповідає його донька. Дівчина каже, від батька успадкувала любов до музики. Не залишай мене одну, я поміж полю тебе йду. Нас роз'єднали ніч одну. Катерина розповідає, з батьком у неї небагато світлин, бо той не любить фотографуватися. Але, каже дівчина, з ним у неї міцний емоційний зв'язок. Насправді він дуже любив мене всюди водити, дуже старався мені показати Тернопіль з тої сторони, коли вже не було оцього там СССР, а вже щось нове з'являлося в нас в місті. Найяскравіший спогад – це коли він відвів мене в торговий центр, який тільки відкрився в нас. Він мене відвів тоді на фільм, я тоді поїла в Бігбургер. Це просто такий, знаєте, шквал емоцій, дитина, поїсти в Бігбургер. У 2020-му Михайло написав у Фейсбуці такий допис. Я можу померти як і коли завгодно. Вирішувати не мені. Але в моїх силах вирішувати, як жити. Відважно чи тихо. Якщо в світі твориться щось погане, можна не робити нічого. А можна зробити щось. В нічого я вже пробував. Піти на війну, воювати і захищати нашу країну – це був його особистий вибір, який я на 100% підтримую. Але все ж я сподіваюся, що на цей рік, і як і кожного року, він приїде на мій день народження, що ми разом його відсвяткуємо, і разом з цим відсвяткуємо і нашу перемогу. Мирослава Західна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.